всього лиш 20 чим-то тонн, чи 22. Ну, якраз хорошо. Оце шалонда. Оце б зерно возить. Да, прикольний манчик. Ну і все. Я думав, його ще більше розтягне. Щось непонятно. Надо побритися, походу. Щось... А ну зараз підождіть, бо камеру проту. О! Оце по-нашому. Зараз сходимо на огород туди. Я вже кукурузу міряв. Оцю тут. Була щось 21, це неділя, мабуть, назад. Чи скільки було? Вчора міряв, кукуруза була. Адевей, ой, ту, блядь, Адевей, сповнив. Хороший гібрид, звісно. Алгеська Адевей. А це тут піонер. Вчора міряв кукурудзу. Дасть Бог пам'яті. Еліта Селект Юнкай. То було, раз показало 18, а другий раз показало 15. Зараз ще раз переміряю. Тут піонер. Кукуруза. Тільки названня. Знаю, що піонер, а названня, які там цифри, букви, не знаю. Зараз підемо поміряємо. Вирив собі за 500 гривень, щоб воду треба брати в бочку, щоб не скважини набирати, а тут скільки землі, бачите. А це люцерку косив, зараз їду додому. Зараз виламаємо пару качанчиків. Ну, виламаємо, як завжди, в сусіда, бо в сусіда завжди краще. Дядь Вова, якщо дивитесь, вам великий привіт. Може, скоро будемо і косити. Тут дядь Вова порядки понаводив. Покосив. Ну, така. Така сама, якби, на вид. Опять же, це з краю, якби ще всередині. Пройдемо всередину. Давайте це і все в тіньку. Такі середні качанчики. Так що дядь Вова не обідеться, що я його виламав, три качанчика. Зато вологу поміряємо. Ще, блядь, нога болить. А то нам привезли отсів. Отців привезли, так. Будемо заливати оглядову яму, коротше. Чи смотрову яму, коротше, яку ми тут добре. Треба робити, бо время йде. Треба вже не наїхати у горку. Соняшника робити. Косить, короче.
звісно, на лозою, а потім вам, як поміряю, покажу. Зараз нам вже інтересно і самому. Ну, ми в тому році, кажеться, косили таку кукурузу. Навіть більше була десь 20 чи 21. Десь 20 була, 19 там. Волога. Ну, в цьому році вона швидше згоріла. Не знаю чого. Може, що це було 2 місяці, чи скільки дощів не було. Тому вона так і згоріла. Ну, все, далі нам додати. Ось такий вигляд. Рівненька, офігенна. Бров лузав тільки знизу. І знизного. Капець, блядь. З нижнього ряду, коротше. Знаю, видно чи не видно. Щось у мене блистить усе як. Дев'ятнадцять показує. А, бачите, вчора я міряв. Получається, 18,7 показало.